наша цільова аудиторія. Він не наша. На ній нормальні перли. Наш клієнт. До нас в якій мірі прийшло. Але є розвиток сучасного ресторанного бізнесу. Так, особливо в Україні. Криза – це саме час для зросту. Якщо порівняти кількість стрільців в закладах громадського харчування, кафе, ресторанів Франції, України, це в рази різниця. У нас гарне кафе, перерахуйте по пальцям. В Україні є великий дефіцит фестивалів, як такове. Майбутнє буде. Дефіцит вражень, він завжди існує. І ми робимо враження. Звертайте увагу народних вашу таблицю і на вашу фантазію. Є... Я хочу знати. Так, да, дуже сильно. У нас програма є розвиття. Це тренінги, це поширення функціонального мислення, нові технології, роботи. Вибираємо три нові технології і повністю їх прорабатуємо і изучаємо. Це гроші супер. We're a thousand miles from comfort. We have tried. Нас є робота, тому що є івент. Я вам скажу, що кейтеринг тут має подвійну таку задачу. По-перше, ну завжди їжа – це задоволення. Да. Ще естетика. Постійно нагороду кращого кейтерингу 14-го року. Exuded in the scene. As long as I am with you. My heart continues to be. With every step we take. Taking me higher than I've never been before. I'm hung in the back, just want a shot of giving me more. You're just a hideaway, you're just a feeling. You're like my heart escape beyond the meaning. Not even I can find a way and stop the storm. Oh baby, it's out of my control, it's going home. But you're just a chance I take. Shit.